Дорогі друзі, ми живемо в непростий час, і кожен прожитий рік для нас є таким значною вихою в нашому житті. Тому що я хотів би всіх привітати, що цей рік відбувся без якихось крайніх таких проявів, проблем для нашої держави. Ми черговий раз пережили його без таких радикальних ексцесів. Хочу побажати в новому році для кожного з вас, перш за все, стабільності, справедливості, щастя. І щоб кожен з вас протягом наступного року здійснив всі свої мрії.